На телеканалі «Алтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску дізнаємося, яке звернення підготували президенту України міські депутати, куди зник зі скверу жовтневого павільйон «Буфет» і як стартував у вищій лізі чемпіонату України баскетбольний клуб «Кремінь». Про все детально вже за мить. Сьогодні депутати Кременчуцької міськради зібралися на чергове сесійне засідання. Серед понад 40 питань порядку денного найбільш резонансними цього разу були павільйон-буфет і телевежа на Молодіжному. Які рішення прийняли по цих та інших питаннях, а також з яким зверненням постановили звернутися до президента України, знає Ірина Скрипачова. Пленарне засідання 37-ї сесії Кременчуцької міської ради розпочалось з привітання Олегом Бабаєвим усіх присутніх з 95-ю річницею комсомолу. Сьогодні у залі більшість яскравих представників колись потужньої молодіжної політичної організації, яка навчала бути в житті успішною людиною. З президентською нагородою особисто міський голова привітав директора міського закладу позашкільної освіти Костянтина Холодняка, якому присвоєно звання заслуженого працівника освіти України. За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток машинобудування міста, за творчу роботу з увічнення пам'яті кременчужан, що воювали на фронтах Великої Вітчизняної, почесним знаком за заслуги перед містом були нагороджені. Заступник голови наглядової ради ПАТ «Кременчуцький колісний завод» Олександр Григорович Сліпинін та член міської ради ветеранів Лідія Дмитрівна Шаткова. Перед формуванням порядку денного міський голова звернувся до депутатів з пропозицією підтримати його рішення щодо зняття з розгляду питання про розірвання договору оренди землі, на якій з порушенням чинного законодавства був тимчасово розташований торговельний павільйон «Буфет». Мотивація наступна. Рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, як органу, який ми з вами сесією уповноважили працювати між сесійними засіданнями, є обов'язковим для виконання для кожного громадянина нашого міста, для кожного мешканця. Ну, підприємець зробив, представник є його, да, будь ласка. Тобто ви виконали рішення виконкому, тому ми знімаємо це питання. Хотів би, щоб ви зробили гарний проєкт. Іншому депутати затвердили положення про центр надання адмінпослуг, затвердили програму розвитку міського електротранспорту на 2013-2017 роки. Згідно з державною цільовою програмою, передбачається оновлення рухомого складу щорічно у кількості 7 одиниць за рахунок співфінансування. У планах замінити 4 кілометри контактної мережі та 35 опор. 5 із 7 підстанцій потребують негайної реконструкції із заміною електрообладнання. Щорічні обсяги фінансування – близько 40 мільйонів гривень. На найближчу п'ятирічку затвердили міську комплексну програму розвитку фізичної культури і спорту. Загальні прогнозовані обсяги видатків сягають 120 мільйонів гривень. Із наголосом на забезпечення проведення ремонтів та будівництва нових сучасних спортивних споруд. Міські депутати звернулися також до Кабміну України з проханням залишити як структурний підрозділ Кременчуцьке міське управління Міністерства внутрішніх справ у Полтавській області. Нагадаю, що у зв'язку з реорганізацією територіальних органів Міністерства внутрішніх справ з 14 серпня поточного року Кременчуцьке міське управління міліції перетворилося у Кременчуцький міський відділ. Посприяти вирішенню цього питання пообіцяв і присутній на сесії народний депутат України Юрій Шаповалов. Щодо формування держбюджету, нардеп повідомив, що внесено поправок більш ніж на 200 мільйонів гривень. Я хочу вас запевнити, якщо не одна з цієї поправок не буде врахована в бюджеті України, я за цей бюджет голосувати не буду. Тому що я, перш за все, представляю інтереси Кременчука, наших мешканців, а не провладної більшості. Більш обговорюваним питанням сесії стало додаткове про затвердження акта приймання передачі до комунальної власності Кременчука частки телевежі на баланс комунального підприємства КТРК на правах повного господарського користування. У нас з'явився новий бізнес-партнер, зазначив під час обговорення питання Олег Бабаєв. Я скажу, не дуже був хороший бізнес-партнер у государства, коли вишка принадлежала государству. Не платив він йому часть чому-то. Чому не платив? Нам будет платить. Наверное, мы должны рассмотреть этот вопрос раньше. Наверное, мы должны узнать, сколько же он заработал с 99-го года. И, господа мельники, пора послужить Отечеству, доставайте денежки. Я думаю, это будет правильно. Я очень сильно болею сегодня за наполнение городского бюджета. Я уверен в том, что это сооружение будет приносить прибыль. Это сооружение будет служить на благо города, потому что принадлежало оно государству. Почему-то государство от этого ничего не получало. Теперь, если вы поддержите, будет принадлежать городу. Надеюсь, что мы многие социальные проблемы будем решать за счет того, что у нас новый бизнес-партнер сегодня
господин Мельник будет все-таки заботиться о городском бюджете, будет поддерживать ветеранов Великой Отечественной войны, будет заниматься другими социальными вопросами, а не строить Посейдоны и сооружения на рынках за деньги, которые он заработал на этой вышке. Пропозицію депутата Богачука зняти питання на доопрацювання з урахуванням того, що, цитую, Мельник все рівно не дасть користуватися вежею, депутати відхилили. За збільшення активів комунальної власності проголосували 41 із 50 присутніх депутатів. Троє були проти, двоє утримались. Вже наприкінці сесії секретар міської ради Василь Левком висловив незадоволення депутатами, які ігнорують засідання постійних депутатських комісій. Найбільша кількість прогулів у комісії з питань житлово-комунального господарства. Мораль закінчується, лунає пропозиція. Пропозиція слідуюча. На кожному засіданні депутатської комісії голова комісії буде інформувати про відсутність тих чи інших депутатів з поважних причин. Тих, хто буде відсутній не по поважній причині, тобто непозрозумілі, повинно бути надати письмову пояснення з даного питання або на ім'я міського голови, або на ім'я секретаря міської ради. Значить, безумовно, хочу вам ще раз сказати, що вся ця інформація буде оприлюднена. Наступну сесію міської ради призначено на 26 листопада. Продовження теми. Питання щодо павільйону «Буфет» стало не лише однією з тем на сесії міськради. Сьогодні справа досягла свого логічного завершення. Споруду було демонтовано. Втім, на її місці орендарі земельної ділянки встановлять нову, яка відповідатиме загальному стилю жовтневого. Саме про такі домовленості та інші подробиці справи у матеріалі нашого кореспондента Олександри Демиденко. Упродовж кількох місяців тривало протистояння між комунальними службами та власниками буфету. За цей час, поки орендарі земельної ділянки і місцева влада намагались знайти спільну мову, дехто встиг заробити собі рейтинги, штучно роздмухуючи ворожнечу між сторонами конфлікту. Низка сюжетів в ефірі телеканалу «Візит» за участі підставних орендарів землі та псевдоборців за права підприємців були спрямовані сформувати у громади хибне розуміння ситуації. Втім, коли пристрасті вщухли, сторони досягли консенсусу, повідомив нам представник фірми «Зеленстрой» Ігор Голіков. Саме він здійснює юридичний супровід справи і представляє інтереси підприємців. Ну, на руководство нашої фірми. Интересы, которые я представляю, встречалась в Кременчугской мирской раде, насколько я знаю, с мирским головою. Мы пришли к соглашению определенному, что наше предприятие убирает с территории, на которой мы арендуем земельную делянку, киоск, который был предметом спора не один месяц. Нам дают возможность подготовить проект на новую торговую точку. Мы выносим этот проект на утверждение до органа местного самоуправления. Ну і потім рішаємо вопрос о том, що проводити далі господарську діяльність согласно условиям договору. Сьогодні про буфети йшлося і на сесії міської ради. Нагадаю, минулого сесійного засідання допомогти сторонам конфлікту знайти спільну мову взявся народний депутат Юрій Шаповалов. На прошлій сесії я спробував вирішити цей конфлікт, і я вдячний те, що пішли на зустріч один одному. Підприємець виконав всі умови, зняв на сьогоднішній день кіоск, і я впевнений, що після того, як будуть оформлені усі документи, після того, як ми з вами согласуємо проєкт цього кіоску, він запевняє, що десь близько двох місяців він його зможе збудувати. Ситуацію щодо буфету роз'яснив на брифінгу після сесійного засідання Олег Бабаєв. На сьогоднішній день йому дано, ми не стали розривати договір оренди, виносити на сесію, йому дано буде право зробити красивий проєкт, привезти з цим проєктом сюди в наше архітектурне управління. Соответственно, я сам хочу посмотреть, потому что это объект центра и города. Вот, и если он готов, а он выразил готовность, что он хочет вложить сумму денег на то, чтобы сделать действительно красивое заведение, красивое, которое будет, естественно, без всяких там алкогольных напитков или всего того, что там к этому прилагается. И будет украшением города, я думаю, что мы коллегиально примем решение. И уже исходя из тех границ, которые выделены ему,
Будемо допомагати в тому, щоб там розмістився от такий от маленький уголочок. Очевидно, що якими брудними не були технології, намагання просту робочу ситуацію перетворити на ситуацію конфліктну, все це безперспективно, адже всі рішення приймаються у рамках закону, і ніхто ніяких зазіхань на бізнес не коїть. Все зроблено для того, щоб городянам було комфортно і приємно жити у Кременчуці. Головне, виграють жителі міста від цього. Питна вода у Кременчуці має стати чистішою. Задля цього з понеділка у місті розпочато планові роботи з промивки резервуару чистої питної води. Його об'єм – 10 тисяч кубометрів. Знаходиться він на території міськводоканалу. Відповідно, роботи ведуть працівники цього підприємства. Вони ж попереджають городян про тимчасові незручності. Через промивку можливе зниження тиску води в мережах 34 висотних будинків, розташованих у межах вулиць Героїв Бреста, Щорса та проспекту 60 років Жовтня. Більше інформації у Тетяни Андрієвої. Хоча роботи з промивки резервуару планові і виконуються щорічно, але на підприємстві до цього ставляться відповідально. Тож розпочали готуватися заздалегідь. У першу чергу, задля того, щоб кременчужани не потерпали через відсутність води, було відпрацьовано графіки підвозу питної води у випадку зниження тиску. Адже, за словами генерального директора водоканалу Віктора Солодяшкіна, промивка резервуару – процес не швидкий і займає більше тижня. Спочатку резервуар об'ємом у 10 тисяч кубічних метрів потрібно звільнити від води. Потім прочистити від мулу, помити і виконати дезінфекцію. Резервуар буде заповнений водою вместе з гіпохлоридом натрію. Лабораторії розрахують, яке кількість гіпохлориду натрію має бути в резервуарі в це час. Сутки відстоюється ця вода, тобто відбувається дезінфекція. Затем вода сливається. Еще раз резервуар промивається, наповняється повністю і сливається. Тобто йде дуже велике кількість води. Останній, третій процес – завершальний. Резервуар заповнюють чистою питною водою. Міськводоканал спільно із санітарною службою Кременчука відбирає проби води. Якщо аналізи нормальні і ніяких відхилень в якості питної води не виявлено, то через дві доби, після того, як резервуар було заповнено, воду подають на місто. Минуло вже два дні, як на підприємстві приступили до промивки резервуару. Зараз він стоїть порожній. Але кременчужани так і не відчули незручностей. Ділиться радісно із нами Віктор Солодяшкін. На підприємстві запровадили ноу-хау, яке дозволило безперебійно забезпечувати кременчужан водою. Три трубопровода временні, які ми, минуя резервуар, врізали в напорний трубопровод, подали на насосні станції і по цим трьом трубопроводам діаметром 115 мм з допомогою насосів вода подається в город, і якраз ці дома, о яких ми говоримо, вони не відчувають те, що резервуар стоїть на промивці. Промивка резервуару триватиме на міськводоканалі з 28 жовтня по 4 листопада включно. Тож на підприємстві сподіваються завершити все своєчасно, а можливо навіть і раніше. Ну і наостанок наголошую. У випадку зниження тиску в мережах на підприємстві готові відразу підвести воду споживачам. Звертайтеся або до відділу контролю за телефоном 1563, або ж телефонуйте до диспетчера водоканалу 201-45. У Кременчуці триває естафета привітань у рамках відзначення Дня визволення України від фашистів. Сьогодні ювілейну медаль було вручено ще одному ветерану – мешканцю Кременчуцького району, визволителю нашого міста Василю Шамраю. Урочисту мить зафіксувала наша відеокамера. У Кременчуцький район селище Червонознам'янка виїхали сьогодні заступник міського голови Віктор Калашник і голова районної ради ветеранів Василь Паліївець, щоб привітати визволителя Кременчука – ветерана Василя Кузьмича Шамрая. Це сама нова медаль, яка зараз випущена, на честь 70-ї годовщини визволення. Я посвідчення тут залишаю вам, тут на ваше ім'я виписане посвідчення, а медаль зараз перекріплю на піджак. Можна? Так, можна. Куди вам? Давайте от сюди. Можна? Так. О, тепер ще одна медаль буде. Вітаю вас. Ми хочемо подякувати за те, що ви приймали участь активну в визволенні міста Кременчука і визволяли наше місто. І завдяки саме вам зараз ми живемо, працюємо в ньому і намагаємось зробити його кращим. Василь Кузьмич пам'ятає кожну мить війни, як визволяв Полтаву, Кременчук, навколишні села, як 5 разів був поранений, як від рук фашистів гинули військові товариші. Своїми спогадами ветеран поділився із гостями. Дочка ветерана розповідає, військовий подвиг – то його життя, а медаль – визнання. Це для нього поклади пакет з крупою і поклади медаль. Він вибере медаль.
Кожну згадку про себе і своїх військових товаришів цінує Василь Шамрай. Не розлучається з книгою «Рвані вітри війни», в якій розповідається про його участь у бойових діях. Зберігає статті про себе. Він з книгами, книга «Рвані вітри війни», його фронтова, він спить з нею, ще з другою книгою, з газетами, який маленький, ну, стаття про нього, і він завжди читає 10 разів і під подушку. Це для нього життя. Всі награди заслужені. Ми ж, в свою чергу, обіцяємо передати Василю Кузьмичу відео і фотоматеріали, відзняті нашою творчою групою. Здоров'я вам, шановний, ви наша гордість і взірець для наслідування. Що потрібно кременчужанам для приємного відпочинку, окрім такої надзвичайно теплої та сонячної погоди, що радує нас останнім часом? Дні осінніх канікул, прогулянки з дітьми та просто вільні хвилини чимало жителів центру Кременчука проводять в оновленому до Дня міста сквері Жовтневому. Помітивши тут чималу купу розімлілих на сонці малих і дорослих городян, наша знімальна група поцікавилася, чим саме приваблює їх Жовтневий. С детками красиво прийти погулять, посмотреть. Детки теж радуються. Птички літають, теж цікаво. Для деток. Очень хорошо. Фонтанчик, здесь детки постоянно, и ему не скучно. Хорошее место. В центре города хорошо расслабляет. Островок такой. Все сделано, все чисто, красиво сделали парк. Молодцы, заботятся. Когда смотришь фонтан, видна радуга. Тем, что здесь красиво, тем, что здесь много малышей, здесь хорошо кататься. Здесь есть где посидеть, погулять с детьми. Есть. Очень хорошо, мне здесь нравится. Летом было, цветы были, очень даже нравится. Красиво, аккуратно все, для деток можно погулять. Зробили порядок в парке, дуже приятно. Фонтанчик дітям включають, діти дуже люблять тут гуляти. Ну, приятно, чисто, дуже нравится. Самоустройство парка, чеканка, все понравилось. Фонтан, этих цветов красивых. Чистая дорожка. В принципе, все культурно, как в Европе. Газоны, все чисто, убрано. Фонтан работает тоже. Дороги ровные, ребенку не мешает поспать хорошо. І про спорт. Днями баскетбольний клуб «Кремінь» стартував у вищій лізі чемпіонату України. Поєдинок із київським БК «Авангард», який очолює досвідчений Андрій Подковиров, відбувся у Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Оновлена команда нашого міста здобути перемогу у першому двобої не зуміла, але продемонструвала бійцівські якості та непогану гру. Дмитро Демиденко з подробицями. У цьому сезоні в регламенті змагань, затвердженому Федерацією баскетболу України, ціла низка нововведень. Найголовнішим ноу-хау стало рішення проводити лише один матч в рамках одного ігрового туру. Раніше ж грали два. За чемпіонство у вищій лізі боротимуться 16 команд, які на першому етапі зіграють в одне коло, а на другому – у плей-офф визначать призерів і переможця. Поєдинок з київським «Авангардом» розпочався для кременчужан досить складно. Гості були надзвичайно активними, і вже у середині першої чверті їхня перевага становила більше 10 очок. Та й перебіг подій на баскетбольному майданчику спонукав думати про те, що відігратися наші земляки не зможуть. Але молоді гравці «Кременя» поступово адаптувалися до суперника і непоспіхом почали надолужувати втрачене. Наприкінці третьої чверті матчу рахунок зрівнявся – 47-47. А в останній 15-й хвилинці кременчужанин Петренко навіть вивів свою команду вперед. Йому вдалося закинути трьохочковий – 59-56. Та, на жаль, гості виявилися більш досвідченими. Кияни максимально зібралися і, не помиляючись у захисті, результативно закінчували кожну свою атаку. Особливо вдало діяв у ці хвилини колишній гравець БК «Кремінь» Володимир Журжій. У підсумку «Авангард» здобув перемогу – 72-66. Свій наступний поєдинок кременчужани зіграють на виїзді проти команди «Немо Одеса» 3 листопада. Погода середи, 30 жовтня, знову радуватиме любителів тепла і сонця. Вдень ясно і без опадів. Повітря прогріється до плюс 19 градусів, вночі 10-14 тепла. На сьогодні це вся інформація. Маєте власну, діліться з усім містом. Телефон редакції на екрані. Завтра о 21:30 на Алтаві дивіться черговий випуск кременчуцьких новин. І бережіть себе. Побачимося.